У Києві завершився 24-й за ліком турнір серії гран-прі із художньої гімнастики «Кубок Дерюгіної 2019». У Палаці спорту виступали найкращі спортсменки з 38 країн світу. У командних змаганнях українські грації здобули 2 золота. Їм не було рівних у вправах з 5 м'ячами, а також з обручами і булавами. 2 перемоги на Кубку Дерюгіної відсвяткувала лідер збірної України Влада Нікольченко. Спочатку вона стала найкращою в багатоборстві, а згодом 16-річна гімнастка піднялась на найвищий щабель п'єдесталу за підсумками вправ із обручем.